неперевершений архітектурний комплекс Української академії банківської справи в Сумах, особистий і втілений проєкт «Мрія» заслуженого економіста України, професора, почесного ректора академії Анатолія Єпіфанова. Заснувати в Сумах найкращу бізнес-школу з підготовки висококласних кадрів для банківської системи України. Його особистий стандарт – будь-яка справа, за яку він взявся, це має бути досконало на всіх рівнях. Заслужено у 2005 році проєкт комплексу УАБС здобув Державну премію України в галузі архітектури. Друга найбільша мрія Анатолія Єпіфанова – зберегти пам'ять про видатних сумських меценатів-харитоненків, реально подарувавши друге життя їх маєтку. І цей сірий триповерховий маєток теж залишився місту спадщиною від харитоненків. У радянські часи – власність обласної ради. На початку 2000-х – приватизований тодішнім керівником Сумщини Володимиром Щербаним. На думку Анатолія Єпіфанова – незаконно. І зараз украй занедбана будівля теж має бути повернута місту. Він готовий його під свій шикарний офіс. Була мечта забрати це, але не встиг, пішов він з Сумської області. Воно стояло 5, розпадалось. Відродити харитоненківську спадщину, поєднавши славну історію і сучасність. Такою була задумка Анатолія Єпіфанова. Коли моя розмова була з Тельмахом, він турбувався за місто, дай Бог. Він не даром почесний громадян. Була задумка побудувати Національний банк, територіальне управління. І він хотів побудувати там, де побудована бібліотека. Я говорю, давай не так. Бібліотеку ми побудуємо само собою на цьому місці. Воно ж було вирішено. А давай візьмемо за харитоненка. Різниці нема, що там буде. А думки були такі, вначалі це будувати будинок для студентів, дійсності, там ЗАГС робити. І зробити управління територіальної контори. І вони там во дворі, там було вже сховище для денег, там зроблено багато грошей вложено. Це архівні кадри роботи з реконструкції маєтку харитоненків у розпалі. Спеціальна техніка, проєктанти, архітектори, будівельники, журналісти, оперативні літучки. Громадське як особисте. Головна ідея – відродимо історію разом. Єпіфанов готовий вирішувати всі питання у столиці з тодішнім керівництвом Нацбанку. І особисто щодня він інспектує роботи у кожному з приміщень. І не один раз за день робить обхід майданчика. Кінцеві строки цього об'єкта – ноябрь, максимум декабрь. Вот это лево, это называется дом студенчества или палац студенчества. Мы его сдаем в этом году. Этот объект сдаем, я думаю, второй квартал следующего года. Вопросы все финансовые, материальные решены. Внутри, снаружи все, что было, дадим его по архивам. В натурі, що залишилось, встановлюємо, лепка буде зроблена вся та, що була раніше. В цьому ж сміс. Це умови розрішення на будівництво, встановлення цього об'єкту. Тому ми робимо, як сказати, ясно, що для історії, але ясно, що ми робимо для міста. Сьогодні він часто повторює, мені не вистачило зовсім трохи часу, щоб відродити маєток у всій красі. Бо у 2012-му, коли будівельна готовність об'єкту сягнула більше 70%, усі відновлювальні роботи на цьому історичному місці завмерли. Мені не вистачило, я говорив, 4 місяці. У 2012 році, учитывая наші дуже дружеські в кавичках отношення з Арбузом, знайшли можливість розірвати контракт, і воно зупинилося. І все почало 5 розвалюватися по полу програмі. Споруда, тим поле під сонцем, під дощом, вона тим паче наша розрушатися, ну ще там були і кое-що другі внутрішні, я не буду говорити за ці питання. Там кожен старався, як мог, витягнути саме хороше оттуда. Там було, а там була, я готовність говорив, 75%. 2-3 місяці, 3-4, можна було б зробити, це був пам'ятник, був різниця в тому, яка була, але це була б красота. А сьогодні на центральній вулиці стоїть розвалений, і нікому вони не нужні. Коли будувалось, до мене приїжджала його рідня, якась правнучка із Англії, з Лондона. І вона приїхала вспоминати сліди діда, звісно, побула на своїй родині ніжно сороватки, зайшла сюди. І потім прийшла у цій хаті, де ми сидимо зараз, вона прийшла з квітами, до мене стала на коліні і подякувала за те, що спомнили його прадіда, чи в общем. Харитоненка.
У жовтні 2019 року міська влада Сум надіслала лист звернення до уряду, в якому ініціювала безоплатну передачу з державної власності до комунальної власності міста Сум комплексу будівель, пам'ятки архітектури місцевого значення 19-го, початку 20-го століття, садиби Харитоненків. Я думаю сказати міському голові Лисенко, він розуміння відніс в цьому питанні. І депутатський корпус, я переговорив з ведучими депутатами, і я думаю, ми вирішили, що потрібно забрати п'ять комунальну власність. Для того, щоб забрати, треба забрати з державної влади власності. Було підготовлено лист на нового прем'єр-міністра, відправлено все всіми відами, фасадами, заборами розваленими і всім остальним сказано, дайте назад місто. Якщо саме не виділяють міністерство. Міністерство освіти, воно на балансі в них, тому що механічно від нас, коли академія прийшла в міністерство освіти, ще весь баланс прийшов в міністерство освіти. Якщо прийшов, у нас прийшла незавершонка. Воно підписало погодження, ну, застряло це діло Міністерство економіки по різним причинам. Ну, головне те, що саме не робите і другим не даєте. І сам не гам, і другому не дам. І тому застряло там. Підключили ми определені сили, зараз крутиться, там вже міняються ті міністри, перчатки. Незважаючи на те, що в Міністерстві освіти України згоду на таку передачу маєтку у власність міста з передачею усіх документів підтвердили листом ще 13 грудня 2017 року, і на сьогодні позиція міністерства не змінилась, виконувач обов'язків державного секретаря Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Олександр Черних знайшов обґрунтування для відмови. Мовляв, відсутні правові підстави щодо передачі нерухомого майна по вулиці Троїцькій у Сумах зі сфери управління Міністерства освіти України у власність територіальної громади міста Сум. Тому Анатолій Єпіфанов продовжує розмову критикою тієї моделі управління, яка склалась в Україні зі зміною влади. Коли ви не знаєте, як називається, господа реформатори прийшли, не знаєте побудову держави, ні разу не працювали на уровні голови сільської ради. І прийшли саме бреха. І ви починаєте робити реконструкцію міністерства. Хто вам дав право ламати міністерство ПК? Хто вам дав міністерство регіонального розвитку, і це називався, ладно, хай так називає, гастрой бивший, який обов'язаний був. Це історичні пам'ятники, архітектурні пам'ятники, історичні. Це центральна назва є, там в Києві теж робиться, зносять все і будують жилі дома. В тому числі і нас. Вони обов'язані його профінансувати. Частично реконструкцію цього. І частично місто. Має місто право повне требувати у них і центрального бюджету брати гроші на це діло. Тим більше ж ви ж йдете на децентралізацію. Ви ж коли на першому етапі ще при Порошенку. Ви ж гроші давали цільові на кожну громаду. Цільові. Сьогодні ніхто не дасть, їх нема. Тому що бюджет хуже, ніж у прошлому році був сформірований. Не тим, що він сформірований. Сформірувати, написати цифри можна. Ну, наверное, прочитали, що економіка у нас у паді. Тому що все нарушено управлінні. Все. І зверху донизу. Крива хата що робить? Якщо 5 часов нікого світ не горить, то для чого їм світ? Як вони до 12 ночі повинні працювати, в один день все крутиться повинно бути. А 5 часов вже ніколи не знайдеш. Ось це називається показатель. А вони в їх ненормірний робочий день називається. Ненормірний робочий день. Вони вписують собі премії. Це вже пішло. Вони за переработку часу премії виписують. Вони індексацію таку виписують. Вони секретність виписують собі. Там скільки показателів? Що як накруте, із 20 тисяч получаєте 150-200. Так що гроші тут лежать. Менше собі писати, менше там писати. Дать отому гастрою, яка називається, не знаю, як вона, Міністерство розвитку територій, а дайте їм і дайте на Харитоненка, тому що ви його розвалили. Ви не управляли з 12-го року. За 8 років Міністерство освіти не зберігло те, що було, не довело до ума те, що як треба, і тому верніть назад гроші. А то все за Суми. Депутати їздять Суми зачищати. А потім нічого не роблять. А якщо роблять, то не так. Я не за те говорю, я не за сумський тікав говорю, я взагалі за все говорю. А вон є ж. Молоді і красиві повилазили в Верховну Раду, народ проголосував. Привоз гроші на Харитоненка. Всім цим треба займатися розумно, з підходом. І з настроєнням, а саме головне, з напористістю.
Де взяти вдруге не один десяток мільйонів гривень, аби відновити маєток? І чи цікаве сумчанам взагалі питання відновлення власної історії? Анатолій Єпіфанов вірить у людей. Народ дуже хороший, трудолюбивий. Чому його зараз Європа впадає за руки, за ноги і тащить туди. Уже дійшло до того, що раніше спеціалісти йшли, будівельники, електрики, сварщики. А сьогодні пішли вже врачі. Тому не вони, винувате керівництво, влада і систему управління, яку вони зробили. Я можу додати те, що сказано, коли розруха прийшла після війни, от книжку ми видали 80 років Сумщини, вже більше вона нікому не потрібна була. І з 45-го року, з 43-го року була Україна визволена, до 53-го року на Сумщині були побудовані, це цифри, статистика, побудовано шкіл, лікарень і другого два рази більше, ніж було в 39-му году до війни. Да, методи були страшні тоді, жорстокі методи, можна сказати, кріпосні. Ну, люди то будували, розуміли. Люди при всіх питаннях, і, звісно, я знаю по собі, давали займи свої гроші, називаються облігації. Ці облігації йшли на будівництво. Потім вернули, не вернули. Практично вернули, може не той стоїмості, але вернули. Так, як у нас зараз. Положив гроші, гривню, а потім вона зірвалася курс. Ти положив мільйони, а назад отримав із курсу 5. Посчитайте 24, скільки ти назад. Тобі ж не компенсувати затрат, ніхто вже ні банк не компенсує. Тому все залежить, хто управляє державою. Що буде в області, ніхто не знає. Скільки буде району, нічого не знає. Оце будрахтування, скидатися з вугла в угол, то не годиться. Прийняли рішення, як зробити. І читайте вірно. Звісно, ви ж не професіонали, це обсудити, буде так чи ні. І умних людей спитати, внизу і вверху. То у нас і що, давай на референдум. Референдум – це теж заговарювання. Я ще референдум проводив, і було в мене 43 мільйона грошей депутатських, я б той референдум купив, як захотів, направо і наліво. Тому що люди не винуваті. Люди живуть на копійку. І вони готові все зробити, аби заплатити комуналку. Чому нету президенту совета по реформі адміністративного устройства? При Кучмі був, я був членом його. При Ющенко був. Ну, Кучма вже довів з Кравчуком замом своїм практично до определеного уровня. Ну, 5 воно заглохло. І заглохло воно на одному єдинстві. Доходило до депутатського корпусу, 450 чоловік, і глохло. Тому що кожен бути депутатом хотів. Всім питання. Ну, Ющенко там, він любитель поговорити і забути. Все діла. Так я тоді говорив, повторюсь, може, не це, там я книжки писав. Я виступав перший на першому засіданні. Я намалював, сказав, виступай. Я намалював плакат, написав, скільки міністерств. Їх було із комітетами різними, самостоятельними. Було 62 чи 63. А внизу написав область. І потім написав, з ким я дружу і хто мені нужен у Києві. Міносвіта нужна, мінфінанси нужні. Він економіка нужна, ну, кабінет міністру сверху сидить. Так. Тоді написав ще там юстиція, ну, 4-5. І написав, де міліція, штрихпунктиром, і служба безпеки. Казав, жінки правди не кажи, і з ментами не дружи. Ну, по суті, житті треба із ними дружити. Ну, це органи насилля. І справедливості, так називаємої. Тому вони нужні чи не нужні? Я кажу, а зачем вони мені все нужні? Геній Галич. Він на мене дивиться. Кажу, для чого вони нужні? І говорю, що вони 450 депутатів, вони законодателі. Вони повинні писати закони. У вас закони, вони нічого не способні. Можуть оці наші поприходили законодателі, які закон написали. Пишуть ці міністерства. І пред'являють на комісію. Та комісія 3 за 5 приділяє, як називається, замічання чи якісь то зробить, поправки зроблять, ці поправки слово А, тобто букву А перевернуть на букву Б. Ілі ззаді поставити, ілі спереді. Вони пишуть, тоді за чим винужні? Тоді їх нужно 100. Я взагалі говорю, двопалатна система. І, між прочим, в цьому було
повинні бути представники від областей, ну як в Америці. Должно бути дві палати в ці діла. 100, які працюють, і ті працюють теж 50. Але вони, якщо ці поганий закон зробили, то ці зарубали його, тому що вони повинні внедряти. Те, як іменно, це повинні бути ті самі губернатори, які називають губернатором. У нас немає губернатора. У нас голови адміністрації на попівушках центру. Вони ні влади не мають, нічого не мають, а вони своїм словом губернатором. Губернатор тоді був, коли я перший раз вибрали в 94-му році. Мартині права такі були, що дай Бог. Не опускати рук і боротись за повернення садиби Харитоненків до міської комунальної власності – це головна мета Анатолія Єпіфанова. Ми відтворюємо кожна людина себе в тому, що він зробив. І хороше дерево дуб посадив, і яблуні теж можна садити, і дуб буде вічно стояти. Ілі дом хороший построїв, ілі щось порудив, то є щось на землі. Тому запам'ятаю за тих людей, які зробили щось слід на землі. Тому я говорю за любую владу, якщо тут туалет і нужна, яка не построїв, то де ти провів там 5 чи 10 років у креслі. То, що ти зробив, тільки уграв навіть те, що було, і яким способом розкрав, оце називається показати твої влади. Ми підготовили ще одне листа і, в принципі, підготовили проєкт рішення Кабінету міністрів. Якщо проєкт рішення, воно передається сюди. Після того ми вирішуємо гроші і починаємо потихеньку встановлювати цей маєток, чи як, чи пам'ять Харитоненка, і проводить гідно, щоб люди ходили, радувались, а не сміялися із влади, неспособності і непонімання історії. А хто не понімає історію, той пропаде. Коли критикують історію, считай, що тобі через тебе, через время будеш ти прийдеш в історію, тебе будуть теж і критикувати, і лупити. Повним словом, цього робити не треба. Історія є історія, яка вона не була. Хочеш краще зробити, добав того, що зробили наші предки. Тому що я завжди говорив, що поки ніхто нічого не зробив. Серйозно, а все розвалили, реформували. Реформа – це саме революція. Всі сьогодні в владі – це временщики. Вони постоянства не мають. І то він прийшов не душу віддати, як раніше давали, да, робити для того, з тої справи, щоб тобою гордилась потім, і справи люди, які дивились. А побачити, зробити те, що осталось, потягнути і смитися. Тому я думаю, що Харитоненка треба забирати. Не вийде, от ближайший час ми вийдемо на центральний канал повністю на Україну і будемо цю ідею показувати. А потім я попитаюсь, заберу голову і поїдемо до прем'єра з Бородкою і скажемо, ти за децентралізацію, ти кричиш децентралізацію, що ж ти нічого не рішаєш, тим більше це не твоє. Це колись місто тобі віддало, ти не способен ним управляти, віддай його назад. Розвалено вже. Я думаю, нікуди вони не дінуться. І таким образом ми все-таки Харитоненка вернемо його маєток, той вид, який він має бути, і щоб гордилася його праправнучка і прийшла і сказала, я вам повірила мені, а кажуть, ви такі самі, як всі. Тому я за це беруся, і що мої сили будуть робити. А я думаю, що ми зробимо. Нікуди вони не дінуться. Тому що один казав, за нами правда, а правди ніхто не любить. Одне і тікають. Ілі ховаються, ілі говорять, робіть як угодно, тільки не тройте нас. Ось така історія коротка по маєтку Харитоненка. Заберемо спочатку, а потім знайдемо потихеньку гроші. Може не швидко так. При нас банки будувалися, ну побудуємо. Головне, щоб воно будувалося потихеньку. І пропритірувати треба ще по-новому. І потім будувати. Ну все. І віддати треба. Те, що належить місту, місто воно повинно вернутися. Крім міста ніхто не зробить. Ніхто. Нікому не потрібно.